Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми складаємо за схемою добутків з множником 6 і частки з дільником 6. Складаємо і розв'язуємо задачі. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці. Ви приготувались? Молодці! Розгортайте швиденько свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку число 63. Один рядочок. Прочитай вирази. Подумай, яку дію варто виконати спочатку, а яку далі. 6 помножити на 8, додати 13. Або добуток числа 6 і 8 плюс 13. 6 помножити на 8 – 48. 48 додати 13. 48 додати 10 буде 58, та додати 3 буде 61. 24 додати добуток числа 6 і 7. 6 додати 7 буде 42. 24 додати 42 буде. 24 додати 40 буде 64, та 2 – 66. 45 поділити на 5, додати 26. Частка чисел 45 і 5 буде 9. 9 додати 26. 9 додати 6 буде 15. 20 плюс 15 буде 35. 31 додати 24 поділити на 4. 24 ділимо на 4 буде 6. 31 додати 6 буде 37. Правильно. Давайте поглянемо. За схемою нам треба скласти добутки з множником 6 і частки з дільником 6 та записати їх у два стовпчики. Розглядаємо. 2 помножити на 6 буде 12, а 12 поділити на 6 буде 2. 18, щоб отримати, нам треба 3 помножити на 8, буде 18, або 18 поділити на 6 буде 3. 4 помножити на 6 буде 24, а 24 поділити на 6 буде 4. 5 помножити на 6 буде 30, а 30 поділити на 6 буде 5. 6 помножити на 6 буде 36, а 36 поділити на 6 буде 6. 42, щоб отримати, треба 7 помножити на 6. Або 42 нам треба поділити на 6 і буде 7. 8 помножити на 6 буде 48. А 48 поділити на 6 буде 8. 9 помножити на 6 буде 54. А 54 поділити на 6 буде 9. Спробуй обчислити, скориставшись таблицею ділення, самостійно. А ми повернемося, щоб перевірити. Ну що, приготувалися? 48 поділити на 6 буде 8. 36 поділити на 6 буде 6. 54 поділити на 6 9. Різниця чисел 42, числа 42 та частки чисел 42 і 6. 42 ми ділимо на 6 буде 7. Отже, 42 відняти 7 буде, 7 розкладаємо на 2 і 5. 42 мінус 2 буде 40 та мінус 5 буде 35. 12 поділити на 6 та додати 98. 12 ділимо на 6 буде 2. Плюс 98 буде 100. Молодці, ви впорались. Знайди значення виразу. B поділити на 6, додати 48. Якщо B дорівнює 24, B дорівнює 30, B дорівнює 18. Отже, якщо B дорівнює 24, то b поділити на 6 та додати 48 дорівнює. Дивимось, 24 ділимо на 6. Буде 4. 4 додати 48.
дорівнює 52. Наступне. B поділити на 6, додати 48, якщо B дорівнює 30. Замість B підставляємо значення 30. 30 поділити на 6, додати 48. 30 поділити на 6 буде 5. 5 додати 48 буде 53. Наступне. B поділити на 6, додати 48, якщо B дорівнює 18, то 18 поділити на 6 та додати 48 дорівнює. 18 ділимо на 6 буде 3. Отже, 3 додати 48 буде 51. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Наступне завдання. Запиши вирази і обчисли їх значення. Різниця числа 40 і частки чисел 18 і 6. Давай запишемо їх в зошит, а потім перевіримо разом. Різниця числа 40 і частки чисел 18 і 6. Наступне. Сума добутку чисел 5 і 6 і числа 56. Сума добутку чисел 5 і 6 та числа 56. Наступне. Сума числа 12 і добутку чисел 2 і 3. Сума числа 12 і добутку чисел 2 і 3. Наступний. Сума добутку чисел 4 і 7 і добутку чисел 6 і 3. Сума добутку чисел 4 і 7 та добутку чисел 6 і 3. Ну що, встигли? Написали? Давайте перевіряти. Різниця числа 40 і частки чисел 18 і 6. 40 відняти, 18 поділити на 6. 18 ділимо на 6 буде 3. 40 відняти 3 буде 37. Наступне. Сума добутку чисел 5 і 6 та числа 56. 5 помножити на 6 буде 30. 30 додати 56 буде 86. Сума числа 12 та добутку чисел 2 і 3. 2 множимо на 3 буде 6. 12 додати 6 буде 18. Сума добутку чисел 4 і 7 та добутку чисел 6 і 3. 4 помножити на 7, додати 6 помножити на 3. 4 помножити на 7 буде 28. 6 помножити на 3 буде 18. 28 додати 18 буде 46. Склади задачу за таблицею. Розглядаємо морозиво та сік. Морозиво коштує 6 гривень. Їх купили 3 штуки. Соку купили 2 та 2 скляночки за ціною 5 гривень. Нас питається, якою буде вартість покупки. Що ми маємо зробити з вами? Правильно, ми маємо з вами знайти, скільки заплатили за морозиво та скільки заплатили за сік, а потім додати ці числа. 6 помножити на 3 буде 18, а 5 помножити на 2 буде 10. 18 плюс 10 буде 28. Правильно? Будь ласка, розв'яжи задачу за поданим планом. Фермер привіз на ярмарок 8 ящиків груш по 6 кілограмів кожному і 5 ящиків винограду по 5 кілограмів кожному. Питання. Скільки всього кілограмів груш і винограду привіз фермер на ярмарок? Давайте розглянемо план. В нас запитується, скільки ж кілограмів груш привіз фермер на ярмарок? Якщо нам відомо, що було 8 ящиків по 6 кілограмів. Тобто 6 кілограмів повторилося 8 разів. 6 помножили на 8 буде 48 кілограмів груш. Наступне. Скільки кілограмів винограду привіз фермер на ярмарок? 2. Дивимося. Другий етап у нас буде.
5 ми множимо на 5, буде 25 кілограмів винограду. Якщо ми знаємо, скільки він привіз груші, скільки привіз винограду, як нам дізнатися, скільки всього він привіз груші, винограду разом? Правильно, варто 48 додати 25, і ми отримаємо 73 кілограми. Тобто всього 73 кілограми фруктів. Будь ласка, продовж речення. Завдання. Виконай номер 815-816. Увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!